Яка різниця між borrow та lend? Розберемо в цьому відео, плюс поділюся підказкою, як запам'ятати різницю і не плутатись. Отож, і borrow, і lend означає позичати. Тільки borrow – позичати від когось, а lend – позичати комусь. Коли ви borrow щось від когось, ви позичаєте в них на певний час і плануєте згодом віддати. Can I borrow your phone? Mine has just died. Можу позичити твій телефон? Мій щойно вмер, що означає в моєму сіла батарея. Англійською мовою my phone died означає, що в моєму телефоні сіла батарея, він не працює, він помер. Ви так само можете сказати my phone is dead, тобто він помер, не працює, мені його треба підзарядити. Can I borrow a couple of bucks? Можу позичити пару баксів. Ви також можете borrow гроші від банку або будь-якої фінансової інституції. Також на певний час і також потрібно буде віддати. We could always borrow some money from the bank. Ми завжди можемо позичити гроші у банку. Взяти гроші в банку. Також borrow означає запозичити якесь слово або якусь ідею з іншої мови або будь-якої праці. English has borrowed many words from French. Англійська запозичила багато слів з французької. Lend означає позичати комусь, тобто дати комусь щось. Borrow – це взяти від когось, а lend – це дати комусь. Також на певний час і також очікуючи, що вам це віддадуть. She doesn't like lending money. Вона не любить позичати гроші. Мається на увазі позичати комусь. Lending money. Комусь не любить позичати. А якби було she doesn't like borrowing money, це означає, вона не любить позичати від когось, для себе. She doesn't like borrowing для себе. She doesn't like lending комусь. І так само банк або фінансова структура може позичити гроші комусь. Зазвичай під проценти. This bank refuses to lend to students. Цей банк відмовляє позичати студентам. The bank agreed to lend him $5,000. Банк погодився позичити йому, дати йому $5,000. Тепер, як запам'ятати різницю? Ви можете запам'ятати фразу, початок запитання Can I borrow? Could I borrow? Чи я можу позичити щось у тебе? Can I borrow your pen? Could I borrow your phone? Ось запам'ятайте, I borrow – це для себе, мені. А lend – це комусь. Є таке слово, як landlord або може бути landlady. Людина, в якої є квартира, будинок, земля, і вони здають її в оренду. Landlord. Якщо ви знімаєте квартиру, то людина, у якої ви її знімаєте, англійською мовою звучить landlord або landlady. Так ось, land і land. Landlord дає вам у користування свою квартиру на певний час. Тим, що ви будете користуватися певний час, а потім якби віддасте її назад. Тобто lend – lend, landlord – lends. Це неправильно говорити, що landlord – lends. Це просто асоціація, що було легше запам'ятати. Взагалі-то landlord – rents. Тобто він здає в оренду, означає rents. Але що було простіше запам'ятати? Landlord – lends – віддає свою квартиру, віддає свій будинок на деякий час. Тільки будьте уважні зі spelling. Зверніть увагу, там є дві різні літери. Landlord з літерою A, lend з літерою I. Ось і вся різниця. Якщо було корисно, буду дуже вдячна вам за лайк, так що це відео зможуть побачити ще більше і більше людей. А я сподіваюся побачити вас в наступному відео.